Наступного тижня Державна атомна енергетична компанія проведе у Нетішині, Рівному та Києві зустрічі з громадськістю, на яких буде можливість обговорити проекти добудови двох енергоблоків на Рівненській та Хмельницькій атомних електростанціях та результати оцінки їх впливу на довкілля. А сьогодні відбулася зустріч журналістів з радником групи керівництва проектом з процесу консультацій з громадськістю Леном Гріном. Because we are not doing it because the European Bank for Reconstruction and Development wants us to do it. Ми проводимо ці консультації не тому, що банк, Європейський банк реконструкції і розвитку хоче, щоб ми це зробили. We are doing it to give the people of Ukraine a chance to learn about those projects. Ми проводимо ці консультації для того, щоб предоставити можливість людям України знати більше об. У громадських слуханнях, які відбудуться у Рівному 28 жовтня в приміщенні облдержадміністрації, можуть взяти участь будь-хто небайдужий до цієї проблеми. But of course people want to look at the facts. They want to say, will the plants affect the environment? Ну, безусловно, людям необхідна інформація. Вони хочуть знати, буде ли експлуатація особистих блоків впливати на окружающую среду. Are the plants going to be safe? Будуть ли ці блоки безпечні? Could a Chernobyl accident happen at these plants? Може ли аварія подобна Чорнобильській повторитися на цих енергоблоках? Як зауважив згодом пан Грін, навіть якщо й ніхто не прийде на ці слухання, то це особистий вибір кожного. Але люди повинні знати, що такий шанс у них є.